Друзі, вітаю вас. Ми повернулися. Це прямий ефір 24-го каналу. Я Ірина Узлова. Ще 2 години для вас працюю. Найближче стало відомо, коли російський диктатор і воєнний злочинець зустрінеться з президентом Туреччини Реджебом Таїпом Ердоганом. Невідомо, звісно, для чого це треба Ердогану зустрічатися з тим, у кого руки і всі інші частини тіла в українській крові не лише. Але ну тим не менше, Ердоган чекає Путіна. Хтось каже на Килим, хтось каже, що може і не так, то й на Килим. А для зустрічі це стало відомо ще минулого тижня, коли вони в телефонній розмові обговорювали питання зернової угоди. І от серед головних питань якраз зернова угода і відновлення, цей демарш путінський буде на переговорах між Путіним та Ердоганом. Президент Російської Федерації поки що Володимир Путін відвідає з візитом Туреччину в останній тиждень серпня. Про це принаймні повідомляє газета «Харіет» із посиланням на свої джерела. Вказано, що на порядку денному переговорів Путіна з турецьким президентом Реджепом Таїпом Ердоганом будуть питання відновлення зернової угоди, двосторонні зв'язки, відносини між Туреччиною, Азербайджаном та Вірменією, а також нормалізація відносин між Туреччиною та Сирією. Нагадаю, що 2 серпня президенти Туреччини і Росії провели телефонну розмову. Під час неї вони і домовилися про цю можливу потенційну зустріч. Пізніше Ердоган повідомив про те, що можливість візиту Путіна до Туреччини розглядається, і, за його словами, точну дату візиту поки що не визначено і буде погоджено дипломатичними каналами. В кінці липня, нагадаю, що стало відомо про те, що Путін ігнорує всі заклики телефонні Ердогана на відновлення зернової угоди, і їхня телефонна розмова теж переносилася, але все-таки відбулася. Ну, але бачимо, що не відбувається ніяких зрушень щодо зернової угоди зі сторони Російської Федерації. Втім, все одно вже ніхто і не буде на це, в принципі, зважати на рішення Путіна. Функціонуватиме ця угода, як каже наша розвідка і наш Кирило Буданов, керівник ГУРМО, що нам все одно, що там вирішує Путін, експорт українського зерна буде, подобається це комусь чи ні, бо ніхто не слухає вже російського диктатора. Ну, звісно, мало, я би дала відсотків на те, що Путін кудись там полетить, тому що він боїться уже навіть власної тіні, він боїться і тих агентів, які насправді навколо нього, їх деталі більше, про що теж говорить Буданов. Він боїться, що його літак приземлять, десь заарештують, тому що, нагадаю, що 17 березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт воєнного злочинця Путіна за незаконну депортацію українських дітей та типу уповноваженої справи дитини Російської Федерації Марії Львової Білової. 300 тисяч українських дітей, 700 тисяч, навіть більше українських дітей. Це мало чи не мільйон було вивезено на територію Російської Федерації. Ще 3 тисячі, за підрахунками білоруських опозиційних політиків, перебуваючи на території Білорусі, де їм теж там впарюють різні російські наративи та любов до всього російського, що теж є воєнним злочином. І зараз відповідні документи до того, аби і Лукашенка, самопроголошеного білоруського диктатора, притягнули до такої відповідальності, теж подаються білоруську опозицію до Міжнародного кримінального суду. Туреччина не є країною-ратифікантом Римського статуту, тож там його не можуть арештувати, в принципі, якщо не захоче цього Ердоган, а може і захоче. Тому Путін, боячись ось цих всіх ризиків, що його літак можуть приземлити на території країн, поки він буде летіти до Туреччини, або й сам, можливо, Ердоган приготує йому такий сюрприз за ґратами. Не факт, що він кудись, звісно, полетить. Можливо, Ердоган буде запрошений до Москви, але очевидно, що будуть в якомусь форматі ці переговори. Не знаю, чи вплинуть вони на зернову ініціативу, але все-таки припускали деякі експерти, що Путін якраз до вересня місяця, можливо, і сяде все-таки за перегляне своє повернення до зернової ініціативи. Ну, за цим будемо, звісно, спостерігати. Я нагадаю, що ми невтомно обговорюємо український наступ, наші наступальні сили, а також те, що у Росії вже все менше сил і не лише на землі, а, як бачимо, і в повітрі, і в морі. Олег Жданов, військовий експерт, зараз долучається до мого ефіру, з ним про все це і поговоримо. Пане Олеже, щиро вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити, слава Україні. Героям слава, вітаю. Аналітики Американського інституту вивчення війни, пане Олеже, зауважують, що руйнування шляхопроводів, руйнування таких мостів, як Чонгарський, як Генішівський, є дуже хорошим сигналом, і більше це сприяє створенню більш ніж сприятливих умов для майбутніх вирішальних контрнаступальних операцій Збройних сил України. Ми з вами всі бачили ось ці такі дірки, які утворилися на цих двох зайвих конструкціях, якими окупанти перекидали озброєння, живу силу та техніку. Наскільки дійсно є масштабними цього разу вже влучання, чим, як ви думаєте, були пророблені ось ці дірки, чи значить це, що по Чонгарському і Генічеському мостах вже більше не зможуть окупанти ворушитися активно?
Ні, вони зможуть ворушитися активно, але не сьогодні і не завтра. Справа в тому, що вони будуть відновлені. Пам'ятаєте, ми, до речі, з вами казали в ефірі, розмовляли, я сказав, що вони відремонтують, ми знову даємо. І так буде наша пісня «Гарна нова», починаємо і знову. Так що Генштаб так і зробив. Як тільки буде, було відновлено, то одразу вони нанесли удар. Ну, тут можна тільки... Ну, гадати, у нас тепер два типу ракет, які туди долітають. Це британська «Storm Shadow» і французька «Скальп». До речі, в неділю, наскільки я пам'ятаю, президент Зеленський розписувався на цій новій ракеті, яка вже була на підвісі у нашого літака. Ну, от Генічинський міст, ви показуєте зараз, так, він тут дуже серйозні руйнування, от, а от Чонгарський міст, там дуже цікава дірка всередині мосту, вона говорить про те, що вона є в основі моста, де він стикується з берегом. І сам вибух, я так розумію, відбувся під прольотом мосту. І, до речі, це саме та ділянка, яка й ремонтувалася. Так що ми тут дуже важко оцінити, тут можуть фахівці сказати, який стан опори. Можливо, на цей міст вантажівка, така важка вантажівка і не заїде. Ага. Так що, ну, в будь-якому випадку, я думаю, що першими, що ми побачимо, це понтонну переправу. Знову ж таки, вони будуть намагатися відновити, але, як ми і казали раніше, понтонна переправа не має такої пропускної спроможності, як міст. Так що дуже добре. А залишається міст в Армянську, а там дістає наш «Хаймерс». Ага. До того шляху. Там є ділянки, де «Хаймерс» може дістати до траси, яка йде через Армянськ, через той міст. Так що Генштаб все робить за планом, відповідно, значить, треба було зараз терміново перекривати шляхи підвозу, особливо залізницею, шляхи підвозу боєприпасів, палива, ну, іншої логістики. Генштаб це і зробив. Прекрасна філігранна робота. Це, як знаєте, пане Олеже, є мем. Якщо вам здається, що ваша робота найбільш безглузда у світі, то подумайте про тих, хто латає ворожі окупаційні мости. Мости, особливо кримські, чонгарські, ну тепер ще гіничинські місця. Прекрасно. А на які напрямки тепер ускладнюється логістику і поставки ворогу, куди вони не зможуть підвозити те, що їм треба? Ну, це ускладнює, в першу чергу, це ускладнює той угруповання військ, яке знаходиться напроти Херсону. От вони там найближчі, вони підпитувалися в основному звідси. Я не виключаю, що це може створити проблеми і на Мелітопольському напрямку. Тому що тут з Криму, особливо залізницею, на Мелітополь, там пряма гілка була залізнична, сьогодні її не існує. Треба що робити? Возити вантажівками. Вантажівки – це не потяг, там багато не навантажиш на неї. Так що це Запорізький, ну, Мелітопольський напрямок і Херсонський напрямок. Прекрасно просто. Ну і ось ці обхідні шляхи і понтонні переправи не надто їм допоможуть, так? Так, вони по своїй спроможності вони не можуть замінити, повноцінно замінити. Так, підпитка буде, але вона буде мінімальна. І ще не факт, може так скластися обставини, що як тільки понтон наведуть, і туди прилетить. Ми ж не знаємо плани Генштабу. Якщо їм буде потрібно повністю перекрити цей шлях, то і понтонний міст прилетить. Ракета дуже високоточна, ви ж бачите, всередині дорожнього полотна отвір, і там мостовий проліт. До речі, там є одна вирва між мостами, але старим і новим, я маю на увазі Чонгарський, так? Ну, але ми не знаємо, це з минулого разу чи з цього разу. І може там щось стояло, можливо, і туди був направлений. Тому що ці ракети мають дуже маленьке колове відхилення від розрахункової точки прицілювання. Так, бачить, дірки ми бачимо і дуже подобаються мені такі картини. Давно мало що так радувало мені око. Пане Олеже, депутат Бундестагу від Соціал-демократичної партії Німеччини Андреас Шварц закликає свій уряд надати Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус». Це такий перший заклик, який пролунав ще від представників партії, яку очолює канцлер Ферен Шольц. Ну, він каже, контрнаступ застопорився, і от крилаті ракети «Таурус», така керована зброя, нам дуже допоможе. А що ми маємо розуміти про їхню ефективність? Чи дійсно вони нам потрібні?
скільки ж це часу, знаючи таку не дуже рішучість Німеччини, можуть зайняти ось такі рішення і поставки? Я вам скажу, що німці іноді дивують. Іноді вони довго бюрократичну машину розкручують, іноді можуть приймати доволі швидко рішення. Тим більше, що, дивіться, ракета Тауру, це аналог. От Скальпа і Шторм Шедов. Єдине, що в неї дальність більша, ще більше. Бачите, ми йдемо по наростаючій. Шторм Шедов до 200, Скальп до 300 кілометрів, а німецька ракета, вона, по-моєму, 500-560, десь так. Так що тут проблеми особливої немає. Все буде залежати від Олафа Шольца і уряду Німеччини. Якщо проголосують це питання, то ракети можуть бути доставлені до України. Тим більше, що бачите, як почалося, Франція вагалась і надала. І у нас залишається єдина Сполучені Штати, ще досі не можуть прийняти рішення. Так що тут і тут питання, вони так рахують, що там застопорилась наш контрнаступ, але ми ж зрозуміємо, що він іде за планом, і просто ми зараз в тому періоді, коли немає ще швидких просувань, там в десятки кілометрів за добу. Ні. Поки що йдуть прогризання самої оборони для створення умов такого швидкого просування вглиб території, окупованої території України. Так що, якщо в них таке враження складається, то може це зіграти і добру роль в тому сенсі, що Бундестаг пожаліє нас і скаже, добре, давайте їм дамо ще наші ракети, нехай вони трошки підсиляться. А тим часом ми бачили, пане Олеже, чергову масовану атаку і ракетами, і дронами. Понад 70 повітряних цілей було різних запущено по Україні. Звісно, важко збивати ті, що летять низько. Зокрема, важко нам збивати калібри, Онікс, Х-22. Знову про це говорить і речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. В принципі, ми це і раніше, на превеликий жаль, виходячи з досвіду, знаємо. Поки що, каже речниця сил оборони ОК Південь Наталія Гуменюк, буде на паузі. Ось така масована атака, тому що їм треба назбирати, очевидно. А що нам потрібно розуміти, чому саме цими вихідними, чому цілили знову по аеродрому? Хіба не розуміють, що ми переміщуємо свої сили, переміщуємо теж наші і підрозділи? І наскільки ось ця пауза, на яку вони поставили, може затягнутися? Скільки їм часу потрібно зараз, щоб після таких масованих атак відновлюватись? Треба рахувати від останньої масованої атаки. Я так розумію, що дедалі тим накопичення ракет стає все довшим і довшим по часу. Бачите, скільки не було. Були шахеди, але ракет дійсно не було. А тут бах, все, що наскрібли, все і запустили. І докупи, і калібри, і 101-ші ракети, і навіть там Х-47, там кінжали. Вони під питанням, навіть Генштаб написав, що поки не буде уточнення, начебто два кінжали вони намагалися запустити. Я думаю, що дедалі термін буде збільшуватися. І, до речі, наскільки я розумію по цілям, куди вони цілили, то Київ, це зрозуміло, вони все намагаються пробити оборону повітряну Києва. Центр прийняття рішення, як вони говорять. Да? А то у них там літають дрони, і зранку, в неділю у них зранку знов була там і паніка, і аеропорт закривали міжнародний на виліти і приліт рейсів. А з Києвом вони нічого не можуть зробити. Навіть їх хвальоні кінжали не можуть пробити повітряну оборону. А також, в основному, друга поза важливістю цілі – це були наші військові об'єкти, той же Староконстантинів, і, скоріш за все, якісь інші об'єкти, які вони могли розвідати. Я маю на увазі, там Житомирська область постраждала, Хмельницька область постраждала, Київська, три області основні, які. Черкаська, по-моєму, там трошки зачепили їх. Так що це вже було суто по намаганням попасти десь по військових об'єктах, можливо, по накопиченню техніки західного зразку. Можливо, вони так рахують, що вона там стоїть і чекає, коли прилетить російська ракета. А тут бачите, як сказав Юрій Ігнат, що у нас ми навіть з авіацією нашою навчилися робити такі швидкі маневри, коли авіація просто покидає місце базування і шукайте її, де зможете.
І ще сказав Юрій Ігнат, зокрема, і сьогодні, що під час цієї масованої атаки, яку ми обговорюємо, кинжали, які от перетинали повітряний простір Білорусі, вони його просто перетнули, каже він, тому в мережі повідомляли, що саме звідти здійснюється пуск, хоча це ж повітряні сили Збройних сил України повідомляли. Однак, каже Ігнат, пояснює, ракети летіли з російського Тамбова, і не треба маніпулювати заголовками, що летять ракети з Білорусі. Ну, ми не будемо, це ж повітряні сили писали, але все-таки, чи не полишає, як ви думаєте, Путін шансу втягнути Білорусь у війну і ось якось проманіпулювати Лукашенком вчергове? Можливо, можливо, Путін не полишає цю ідею. Для нього було б дуже добре сказати, що це вже війна розростається на в масштабах і що у нього є підтримка. Йому треба хоч когось туди втягнути, щоб показати світу, що у нього є союзники, з якими він воює. Не тільки він один воює. Але я думаю, що ну навряд чи у Путіна хватить хитрощі, щоб втягнути. Лукашенка, я завжди казав, Лукашенка набагато досвід у нього набагато більше, ніж у Путіна. В плані політики. Лукашенка все ж таки політик. Путін – чекіст. Він не стільки політик, скільки чекіст, який намагався ще й стати бізнесменом на початку своєї кар'єри. От. Так що дійсно, він намагається, але я думаю, що навряд чи він схоче. А у Лукашенка це останній шанс не втягуватися в цю війну, це останній шанс потім виправдовуватися і доводити, щоб уникнути покарання в міжнародному кримінальному суді. Навряд чи це в нього вийде, звісно, уникнути цього покарання. Я так теж на це сподіваюся, що навряд чи в нього вийде. От. Тому що він, судячи по тому, я особливо, як він вів себе в перші місяці цього масованого вторгнення Росії, то він співучасник, то 100%. На Запорізькому напрямку через неузгодженість дій дружнім вогнем було вбито 32 окупанта. Жаліються самі вороги. А біля Роботиного, це де вони не полишають також спроб контратакувати, йти нібито в наступ, це сталося. А як ви думаєте, пане Олеже, почастішують ось такі інциденти, коли вони, намагаючися зробити диверсії, самі в себе стрілятимуть в паніці, що то Збройні сили України? Я думаю, що ні. Справа в тому, що ну Росія зазвичай діє такими. Вони кидаються з одної крайності в іншу. Там же треба пояснити, в чому була суть, чому вони відкрили вогонь. Справа у тому, що Росія, от ми іноді з вами обговорюємо ситуацію, намагаємося придати максимальний розголос, коли Росія готує операцію під чужим правом. От саме от таку провокаційну операцію вони готували, вони переодягли своїх військових в форму Збройних сил України і намагалися зробити рейд по наших позиціях, ну, створивши там паніку і непорозуміння. Але російський дрон, неузгодженість командирів, то, що один з іншим не узгодили і не було, я так розумію, дозволу з вищого керівництва, російський дрон, який побачив військовослужбовців в формі Збройних сил України з пізнавальними знаками наших бійців, вони передали координати, і артилерія тут же відкрила вогонь. Ось friendly fire так, от таким чином і відбувся. Я думаю, що зараз буде, ну принаймні на цій ділянці фронту, вони ж, у них же централізована система, зараз буде жорсткий наказ не застосовувати такий спосіб ведення бойових дій. На півдні нашим Збройним силам України наступ ускладнює той факт, що все заміновано. Це ми теж з вами обговорювали. Але от Ганна Маляр, заступниця міністра оборони України, каже, що ворог зараз мінує вже не тільки позиції, а всі ключові напрямки руху. І росіяни укріплюють і бетонують панівні ключові висоти. Наскільки ось це вже загрозливо ще більше? І яке завдання перед нашими Збройними силами ставить такий виклик? Ну, скажу так, що це ускладнює просування наших військ, особливо мінування. Да, ми сподівалися, от та ж Ганна Маляр підтвердила, що все ж таки ми прорвали лінію Суровікіна, якою нас так сильно лякали. І на сьогоднішній день, наскільки я розумію, наші війська
намагається розширити ці прориви для того, щоб забезпечити прохід військ не під вогнем, не під перехресним вогнем ворога, а вільний прохід наших військ у ці прориви в ділянці фронту. І там, де і відповідно до ситуації, так, це очікувано, що росіяни бачать загрозу в прориві. Вони намагаються замінувати все, що можна. Те, що залите бетоном, да. Ну, на сьогоднішній день, дивіться, бетон набирає міцності 30 діб. І я не думаю, що на сьогоднішній день вони просто встигнуть налити там бетону. Навести якісь бетонних конструкцій, так, вони можуть. Але робота просто нашим артилеристам буде на декілька вогневих завдань. Олег Жданов, військовий експерт, зараз із нами. Ми говоримо про те, що на півдні ворог мінує вже й позиції, напрямки руху, а також заливає все бетоном, але це навряд чи йому допоможе. Пане Олеже, вже знову вас чую, так, тому не сильно вони можуть встигнути це зробити, да, поки воно все забетонується і засохне. Саме головне, от те, що ми постійно говоримо, що саме головне, у російських військ немає часу. Немає часу для перегрупування військ, немає часу для формування свіжих резервів, немає часу для інженерного обладнання або удосконалення інженерного обладнання лінії оборони. А що ми маємо розуміти про ситуацію на Бахмутському напрямку? Тому що так видається, що там от все покрите, як кажуть, шаблоном, туманом війни. Скажу так, що на Бахмутському напрямку вони стягнули туди таку збірну солянку з всього, що могли стягнути. Так, це дійсно трохи уповільнило наш рух в плані наступу, але на сьогоднішній день нас така ситуація теж влаштовує. Чому? Тому що ми перейшли там на деяких ділянках до оборони, але такої активної оборони ми продовжуємо атакувати. І фактично ми там перемолюємо і сковуємо доволі велику кількість військ. Сьогодні от Куп'янський, Ліманський і Бахмутський напрямки, на мій погляд, вони відіграють таку рішучу роль в плані сковування противника. Вони фактично там все поводили в бій, а виводити з бою – це дуже важко. Це послаблює, в будь-якому випадку послаблює війська, які приймають участь в бойових діях. І це дає нам гарантії того, що з цих трьох напрямків, які я перелічив, жодної частини, жодного підрозділу не буде перекинуто на Таврійський напрям. Пане Олеже, я вам дуже дякую за роз'яснення, за те, що ви знаходите для нас час і за вашу аналітику. Спасибі вам величезне, до наступних зустрічей. До побачення. Олег Жданов, військовий експерт, був гостем нашого ефіру. Друзі, ми рухаємося далі. Знаємо ми всі з вами, як алкоголік Медведєв, і не лише там різні спічрайтери, різні представники кремлівської верхівки люблять періодично з приводу і без діставати свій ядерний потенціал, скажімо так, і брязкати їм направо і наліво, погрожуючи світові. От не виключає те, що Олексій Кошель, політолог, з яким ми для вас спілкувалися минулої години, що Путін все-таки може застосовувати і ту ж тактичну ядерну зброю, коли буде розуміти, що на фронті провали, що нічого не виходить, а вибори в нього то вже на носі, якщо, звісно, не в якомусь іншому місці. Генсек ООН в роковини бомбардування Хіросіми заявив про зростання ядерної загрози. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш у заяві з нагоди 78-х роковин бомбардування Хіросіми вказав на те, що ситуація в світі загрозлива. Він, щоправда, не сказав, хто цю загрозу створює, але все-таки застеріг. Ядерними брязкальцями не треба повітря струшувати. Давайте почуємо Гутереша. Ядерна тінь, що нависала над світом у період холодної війни, з'явилась знову. І деякі країни знову нерозважливо брязкають ядерним мечем, погрожуючи використати цей засіб знищення. Держави, які володіють ядерною зброєю, повинні взяти на себе зобов'язання ніколи не використовувати її. Ну, та дивно, звісно, що генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй не називає, хто ці держави, точніше, одна зараз держава-терорист, Російська Федерація, вона і брязкає всією ядерною зброєю, і було б, звісно, непогано, аби від Антоніо Гутереша, зокрема, прозвучало, хто це робить, проартикульовано би це було в публічній площині, тому що оці такі абстрактні, ну, він же не твір пише в 5 класі, він же є генсеком ООН, але, тим не менше, застерігає
спостерігає, і вже добре. Нагадаю, що 6 і 9 серпня 1945 року, скоро буде ще одна роковина, на середу Сполучені Штати Америки підірвали два ядерні боєприпаси над японськими містами Хіросіма і Нагасакі, і це стало першим і єдиним, слава Богу, в історії людства бойовим застосуванням ядерної зброї. Тоді, звісно, виходили з різних оцінок Сполучені Штати Америки, ухвалюючи таке рішення, якби війна далі велася наземним шляхом, то втрати американських солдатів склали б орієнтовно 300 тисяч і більше. Війна би затягнулася до щонайменше до 1947 року, принаймні такі підрахунки були в різних аналітиків. Тож було все-таки ухвалено тоді ось таке, очевидно, і непросте, але рішення застосувати ядерну зброю, аби схилити до миру, і більшість жертв склали цивільні протягом 2-4 місяців внаслідок цих атомних бомбардувань, які були опісля. Загинуло від 90 тисяч до 146 тисяч людей в Хіросімі і від 39 тисяч до 80 тисяч людей в Нагасакі. Близько половини жертв загинули в перший день, а решта вмирали тоді поступово, поетапно, від опіків, променевої хвороби і травм, погіршених хворобами та недоїданням. Різні були бомби скинуті. 6 серпня 45-го року Хіросіму бомбардували бомбою «Малюк». Нагасакі 9 серпня 1945-го було бомбардовано бомбою «Товстун». І от, хоча в Хіросімі був значний військовий гарнізон, більше жертв атомного бомбардування, що Хіросіму, що Нагасакі, склали тоді цивільні. Військових серед загиблих теж було немало, їх було 20 тисяч осіб. Ось такі непрості були ухвалені тоді рішення, але все-таки після того, як скинута була бомба «Малюк» на Хіросіму, звісно, війну це ще не зупинило. А ось уже після того, як 9 серпня було скинуто бомбу на Нагасакі, то було уже ухвалено рішення про капітуляцію, і так і було зупинено вже Другу світову війну. Ну, друзі, зараз нагадаю, що в кінотеатрах, зокрема, ви можете подивитися фільм «Опенгеймер». Він багато що з цього роз'яснює, необхідні для нашого часу. Ось такі стрічки, але сподіваємося, що такі країни-агресорки, як Російська Федерація, будуть дослуховуватися до тиску Китаю, до заяв Організації Об'єднаних Націй і перестануть потряхувати своєю ядерною зброєю. Хоча ми насправді не знаємо, в якому вона стані, і взагалі чи ладен Путін піти на такий крок, бо найбільше, що він боїться, це він боїться за своє життя. Цікава інформація надходить мені від наших редакторів. Ще курс долара продовжує пробивати курс долара до курс рубля продовжує, очевидно, пробивати своє дно. Ми бачимо, що вже 97 рублів за один долар просять. І це таке вперше з березня 2022 року. Що там кажуть, що санкції не працюють? Ось зараз ми бачимо це градуювання. І вже за один російський рубль просять майже 100, вже можемо сказати, рублів. 97 рублів за долар. Ось таке ось відбувається. І дедалі більше це буде, очевидно, зростати. Та й бачимо, що їхні нафтові танкери якось уже пробиваються, саме нафта є одним із ключових для поповнення російського бюджету. Та й ми бачимо, що такі країни, як Саудівська Аравія, про що ми з вами наступної години будемо дуже детально говорити, що нам продемонстрував, показав і, головне, дав старт для чого саміту G20, який відбувся цими вихідними, обов'язково для вас проаналізую, підготувала. Ну і бачимо, що все це розворот таких країн, як Саудівська Аравія, від Російської Федерації, неспокій, втрати на фронті, санкції, все це працює, хто б там що не казав, і російська валюта пробиває те, що пробиває сама Російська Федерація, повне дно. Про втрати росіян на Запорізькому напрямку, зокрема, про їхню істерику, а також, звісно, про те, які вони ще схеми використовують для того, аби вивозити незаконне українське зерно. Ми зараз будемо говорити з одним із найулюбленіших гостей нашого ефіру, якого ви всі теж любите, Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Зараз з'являється на наших екранах. Пане Петре, щиро вітаю вас, рада бачити, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пане Петре, там бачимо, що Чонгарському і Генічеському мостам прийшов кирдик. А як там уже, будуть корки набагато сильніші через Маріуполь, як думаєте? Думаю, ні. Думаю, це взагалі ніяк на нас не відгукнеться, тому що ми не та точка в цій логістичній ланцюжку, які від цього. От якби там Кримський міст знову там втомився трохи, оце б ми, мабуть, що побачили або ще щось. Тому, але з іншого боку, ми малюємо свої місточки, які бажаємо, що дійде і до них свій час, і от тоді воно дійсно логістика окупантів
буде геть інакше, скажімо так. Да? Зрозуміло, що це головні мости, які єднають Кримський півострів, наш окупований, і територіальну материкову Україну, які дуже-дуже роблять складно росіян. Знаєте, є ще одна річ, яка, мабуть, не всі до кінця розуміють, оскільки я не спілкуюся з людьми. Ми на ту картинку вони малюють. Тобто, коли Росія каже, що вона десь там назавжди, або десь там вона включила в состав своєї конституції, як то Пісковка каже, да, про тому, що і стосується і Чонгару, що стосується Армянська, через які вони зараз будуть об'їжджати, там вже не повноцінний пункт пропуску. Це не наші блокпости, до яких ми звикли всі, мабуть, що, а це, ну, така повноцінна собі ми разом з прикордонниками, з ФСБшниками, з усіма, з доглядом транспорту, тому це реально, ну, зупиняє рух. І якщо він збільшується в цей і так невеличкий пункт пропуску, тому що на Армянську він набагато менший за Чонгарський пункт пропуску, ну, там просто буде, пробачте, дупа. Та така сама ситуація в нас біля Новоазовського відбувається, вони постійно над цим намагаються, маю на увазі окупанти, наче працюють, аби збільшити пропускну здатність цих пунктів. Але ж, та, ось така Росія вам назавжди, і скрізь тут Росія, але, ну, не знаю, це як поставити, ну, кордон або митницю між там Київською областю і, не знаю, Полтавською, да? І зрозуміти, що це може бути. Таке саме там всередині відбувається. Ну, багато речей, які вказують на те, що насправді керівництво Росії не відноситься до територій, які вони доєднали за результатом окупації, де Гіра доєднала, да, за своїми міжнародними законами, не відноситься до, не ставиться до них, як справді, до території Росії. Наприклад, нещодавно знов юнармія там активізувалась для нас в нас в Маріуполі. Почалося оце тренування дітей, знову вчать вбивати українців. Однак на офіційному сайті юнармії, наприклад, чомусь якогось дива немає ані Маріуполя, ані Донецька, ані Волновахи, ані Бердянська, ані будь-яких інших окупованих територій. От їх просто не існує, тому що це ж такий апофеоз Путін-Югента, да, і здається, ну, вони точно мали б насоромитись і вмикати всі окуповані території в свій склад, але ні. Тому це стосується, це навіть в таких дрібницях. Да? Що казати про логістичний пропуск, це дійсно там Херсонська частина, Запорізька частина області, ті відчують однозначно ці корки, і наскільки я знаю, там дійсно вже починається по 2, по 3, по 4 години очікування, ну це щось страшне. Ну, враховуючи спеку, суховій, ну так ото. Хай вони пошвидше і тікають, і щось страшне. Ми от зараз продемонстрували, пане Петре, дещо візуально випередивши словесно, але ми бачили кадри, зараз ще раз покажемо, що які теж свідчать про чергову таку хвилю і етап зомбування населення, звісно, теж, бо окупанти урочисто відкрили в Маріуполі супермаркет на місці, де було звалище тіл. І от такі маргіналізовані мешканці пішли на це місце, ось ми зараз їх показуємо, як ви надаєте ці фотографії, за що ми вдячні вам за вашу роботу. І вони пішли в супермаркет, де просто рік тому ми бачили, ну, трупи їхніх сусідів, знайомих, товаришів. Як от взагалі, я не питаю, як вони відкрили супермаркет. Це ясно, тим дніщам їм нічого не стає на заваді. А от люди, які туди йдуть, це дійсно так працює за рік зомбування населення? Не без того. Ну, зрозуміло, що частина населення, воно така є скрізь. Ну, це нормально, да? Ми знаємо, що за статистика там до 5% маргіналізованого населення в будь-якому суспільстві, це, ну, плюс-мінус нормально. А, ну, нормально, це факт просто, ну, в незалежності від країни. Мабуть, що у нас трохи більше в Маріуполі в окупованому зараз. Ну і так, політика, ну, відверто, політика маргіналізації спрацювала. Маємо це зрозуміти. Тобто, що це таке? Це безробіття з одного боку, це отримання людей на такому низовому рівні задоволення потреб. Це ж мова не лише про те, що там поїсти, да, або там випити, або там, не знаю, відсутність ліків, наявність ліків і таке інше. Ну, уявіть собі життя в Маріуполі. От які розваги є в Маріуполі? Да? Тобто, ну, які розваги є, не знаю, зараз от у нас в Дніпрі, або в Киян, або у Львові. І порівняти з розвагами, які є в Маріуполі, я маю на увазі дозвілля, ніяких. Ну, тобто, ти можеш сходити на море, ну, в принципі, і можеш ще раз ходити на море, а потім можеш купатися в фонтані. Мабуть, що для того вони і змінили всі ці фонтани, вкрали наш фонтан з землі і поставили такі, щоб, ну, пернати можна було, щоб хоч якась розвага. Кіно немає, театру немає,
книгарен немає, бібліотеки, ну це сором якийсь, да, ну важко назвати це бібліотекою, те, що є, хабів немає, кав'ярень нормальних немає, а наша урма там скрізь, або ці налівайки, ну тобто і все. Ти рік живеш в такому стані, на фоні безробіття, з обмеженими грошима, зрозуміло, що ти перетворюєшся рано чи пізно в таке, що згідно, незважаючи на трупи рік тому, в цьому самому місці, і ти на оці розіграші якихось там безкоштовних пляшок, не зрозуміло чого. Ну це жах, насправді. Я здивований навіть з того, що самі почепони в нас початі, як там розносять, типу, люди, що ви робите? Ну там наші сусіди помирали, а ви туди йдете зараз за всіми шариками, це ж яке дніще. Да, там різні речі, які ми ставимося, бо там варто поступити з цим містом, але ну навіть я ж кажу, що серед чепунів там вона щось там прострілює. Але ну люди йдуть, це не перше. Така сама ситуація була тиждень там або два тижні тому. На місці метро відкривали от ще один супермаркет, ну на кшалт того самого метро, але за російською версією. Да? Там теж було, ну розуміємо, що окрім того, там була фільтрація, окрім того, був гуманітарний штаб, окрім того, там було багато чого. А тепер там в супермаркеті такий самий натовп прийшов за халяву, інакше не скажеш. Тобто, ну росіяни задоволені. Тобто їх політика спрацювала, росіян там не було. А у цих узбеків на цих, ну, заходах чомусь їх немає. Ну, це дивні речі. Да? Тобто вони реально перетворюють людей, вибачте, ну це їх мета, перетворити українців на стадо. Це легше потім зрозуміти, що з цим стадом зробити, да, у підсумку. Ну так воно є. Ми про це з вами розмовляємо вже рік, мені здається, що це політика маргіналізації, не дарма там купу антифейків, і ці росіяни про це повипускали, ще б не повипускати, але результати ми бачимо. Ах, дай Боже швидше їх вигнати, щоб вони і це припинили, зомбування і маніпулювання людьми. Ну вони ніяк не можуть нормальне життя влаштувати, тільки ось до таких методів вдаватися, щоб потім якось намагатися людьми маніпулювати. Продовжують перекидати вантажівки і автобуси з живою силою, з боєкомплектами через Маріуполь. Ми з вами зазвичай, пане Петре, говоримо про 20 одиниць техніки, 15, а тут я бачу, що 60 одиниць техніки перекидали. Це якось втрати десь поповнюють, так і на які напрямки це все везеться? Все це Бердянський напрям, те, що ми називаємо, ну, це кудись на Таврійщину, да? На Таврійський напрям, скоріш за все. Скоріш за все, це поповнення, тому що незадовго до того привезло 8 бусів великих з пораненими, з важкими пораненими, і це вперше. У Маріуполь не везуть важких поранених, медсистема в колапсі, тобто там це що одразу на центр везти важких. Довезли з Маріуполя, з Таврійського напряму, а там розбираємось, є в нас наче приємними, ну, чекаємо на підтвердження, однак знаємо, що там 5 рот їх накрило, наші хімери із Кару Небесного завітали їм в гості, їх тягнуло аж десь з-під Мелітополя, з Херсонської області, з-під Каховки, от звідти з тих країв, дотягнули до Маріуполя, тобто їх розкидувало ще по ходу, ми розуміємо, що це десь можна нашукати в Мелітополі, мабуть, що в Приморську, в Бердянську, в Осіпєнка, чи як воно там зараз називається, тобто по Запорізькій області, дотягнули до Маріуполя. І, мабуть, що це на зворотнє, на поповнення туди поїхало, 60 до одиниці, вантажівки з БК, це буси з живою силою, поки що три лафети з танками Т-72 потягнули, навчилися. Останній раз таке було десь 2 тижні тому, або 3 тижні тому, мені так по пам'яті, якщо не зраджую. Але на відміну від того, вже вони їхали в супроводі розвар, яка не давала змоги знімати, що їде і куди їде, тобто ну, теж вчиться потроху, як себе убезпечити. Але ми поїхали, це от зал вчора в першій половині, 10 ранку і зафіксували таке переміщення. Пане Петре, ще зафіксовано, наскільки я знаю, і робота Маріупольського порту, і Центр національного супротиву повідомляє про те, що через Крим і Маріуполь росіяни вивозять незаконне українське зерно. А я ще знаю, що ви розпочали проєкт розслідування ось цих схем разом із спільно з українськими журналістами, як вони реалізовують ось це вивезення, як працюють ці схеми забору українського зерна, яке їм не належить. Чи дійсно зараз є активізація в районі порту, і що ми можемо говорити, бодай, загально про те, як працює ось така схема ворогів? Ну, якщо казати загально, треба ще підтвердження. Да, принаймні в тому році це так працювало. На початку цього року це було в планах. Думаю, що плюс-мінус воно десь так і працює.
Насправді, тобто, ну, по-перше, дві дивні речі. Зерно їде фактично автотранспортом, їде з кримського напряму, це, мабуть, Херсонщина наша і Крим, власне, і Запорізька область, де зерно все прибрано. Воно їде вантажівками безпосередньо в Ростов-на-Дону. З Маріупольського порту уходить лише зерно, яке позбирало по Донецькій області, чи, мабуть, через контроль ФСБшників. Ну, ми з цим це пов'язуємо. З порту уходить судно на сьогодні день щонайменше раз на три дні, є частіше, ховається воно в порті, одне єдине судно ідентифіковане Міжбуреченськ, з кого ми починаємо танцювати і почнуть танцювати журналістами, там я їм надав разом зі спротивом все, що у нас було, із міською радою, думаю, що почуємо скоро все це. Зараз вони ховають судно, яке заходить в порт, вони замальовують, закривають його назву, закривають його ідентифікаційні реєстраційні номери, або ми не змогли ідентифікувати, що це за судно. Ну, тобто, зрозуміло, до чого це може статися. А як загалом працює схема, якщо не стосується це порту? В Ростові-на-Дону вони вантажать це все на річке море, РМ-5, РМ-7, ну, тобто меншого класу, більшого класу, ніж заходить Маріупольський порт, але ну, теж невеликі суда, да, оці баржі. У них вантажить, далі воно йде в район Керчі, в районі Керчі в нейтральних водах зазвичай стоїть якась мобільна платформа плавуча, така, ну, такий собі порт, да, до нього швартується велике судно, там, ну, не знаю, 25-50 тисяч, ну, велике судно, яким вже можна транспортувати куди завгодно, ну, да, точно до Юрія, принаймні. І там з малих суден, прямо там в морі, в нейтральних водах, вони перемонтажують. Суда, це не російські, не під російськими прапорами, якісь там офшорні і таке саме, да? Тобто нейтральні якісь країни. Воно вантажиться. Часто використовується, от минулого року туди їздили, в Сирію їздили до Асада, зустрічалися, зокрема, депутат Держдуми Садлін. Їздила з ним якесь представництво так званої ДНР, да? Тобто з Донецька їх їздили люди. І про цю частину схеми, про участь в цій схемі Сирії і Донецького зерна, вони точно домовлялися, що це шла потім перевалка через сирійські, у тому числі, порти. Ну, фактично, це навіть не перевалка, а просто зміна прапорів на тих самих судах, та, або ну, ще більше суда, якщо є потреба. І далі воно йде, куди йому потрібно. Це може бути Африка, може бути Південна Америка, цілком можливо, вона теж потребує нашого зерна. І все, тобто одна, дві, три перевалки отакі, да, фактично їх ну, немає, але по документах вони йдуть. Тобто судно йде, за судном, з ходолом йдуть документи, і судно фактично, не швартуючись в жодному порту на перезавантаження, воно приходить в якийсь порт з документами геть іншим власникам цього зерна мається на увазі, під іншим прапором. Просто по документах буде, ну, наприклад, що це зерно завантажено не в Ростові, не в Керчі, а на цій платформі, а десь там в сирійському порті воно завантажено було. Отак, отак, ну, загалом, да, це працює, і в тому числі так Росія уникає санкцій. До речі, це працює в інший бік. Було треба щось завести в Росію, не лише це оці там псевдоекспорт. Частково він теж так працює. І ну, цим реально треба щось робити, ну, насправді. І коли ми почали копати, коли росіяни, принаймні, зрозуміли, що це реальна загроза до їх фінансів, що це вже не просто там розговори або дописи там у телеграмі, вони почали прятати суда, вони почали прятати людей, почали прятати фірми, які це роблять. Ну, ми все одно знайдемо, я впевнений, це питання часу, але ну, цікаво, що вони почали на це реагувати. До того вони взагалі почувалися як оце. Як у себе вдома, да? Тобто, ну, пишіть, там, фотографуйте, робіть, що хочете, ми робимо все. Зараз вони навіть там швартують його так хитро, щоб не можна було побачити. Ну, тобто, там декілька причалів, да? Можна швартувати до різних причалів, вони намагаються їх ховати за нашим загальним терміналом, щоб не було побачити, що це за судно. Ну, знову ж таки, вони закривають, ідентифікувати їх по засобам там стрілкового зв'язку це фактично неможливо, тому що там риби потужно стоять в порту, вони працюють, там глушать GPS, глушать все. Але ну, отака є така тенденція з зерном, і воно їде. Врожай, кажуть, цього року ну, такий нормальний був. Принаймні по Запорізькій області точно нормальний був, там позбирали. До такого ступеню нормально, що минулорічне зерно просто спалювали місцями в елеваторах, або швидше його вичистити, ніж там, до речі, в Маріуполі. Повикидали на море, це таке саме спалене зерно. Це десь, може, це в нас, це може Бердянськ, може десь вони біля моря отаке спустошили такий спосіб елеватор. Це швидко і достатньо безпечно для того, щоб ми попочувати нове зерно.
мародери. Пане Петре, всі схеми виявимо і відповідальність за це буде. Я вам дуже дякую за роботу, що ви долучаєтеся і до такого вектору протидії російським окупантам та доведення їхніх чергових злочинів. Ці витки просто безкінечні, але і кара їм теж буде без кінця. І чек той буде непомірний. Дякую вам дуже за вашу роботу, за це включення. Завжди вас раді бачити. На все добре. На все добре. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Одна хвилина з позитивною новиною, друзі, маю до вас звернутися. Україна повернула з російського полону ще 22 наших воїнів, серед них два офіцери. Ось наші вдома, на нашій землі. Зараз ви бачите кадри наших хлопців, наших оборонців з нашими прапорами на нашому ґрунті рідним. Серед наших дерев у понеділок сьогодні повернули додому з полону ще 22 українських воїнів. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Це бійці Збройних сил України, пише Єрмак. З них два офіцери, військовослужбовці рядового та сержантського складу. Вони брали участь у боях на різних напрямках. Серед звільнених є і поранені. Найстаршому з наших воїнів виповнилось 54 роки, наймолодшому – 23. Усі визволені бійці пройдуть курс фізичної та психологічної реабілітації, реінтеграції та отримають необхідне лікування за підтримки фахівців-медиків. Дякую, каже Єрмак, координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими. Всі наші команді за цю роботу маємо виконати задачу президента та повернути всіх наших людей. Неодмінно всіх і кожного, нам дорога кожна наша людина, незалежно від статусу, віку, виконуваних завдань, повернемо всіх, бо знаємо, які жахливі ще умови утримання росіянами військовополонених і мирних полонених. Просто жахливі речі розповідають і представники ГУЛАГу НЕТ, як людей не годують, дають по 10 хвилин на якусь гарячий окріп, де плаває один лист капусти. Просто жахливі умови, не дають спати ночами, будять і вночі, аби ті стояли біля стін, просто жахливо знущаються, змушують співати російські пісні. Нам треба повертати всіх і кожного з російського полону, бо Росія не знає, що таке дотримання Женевських конвенцій і взагалі не знає, що таке честь, совість і гідність. Друзі, а ми знаємо, що таке пауза. Зараз ми її даємо в нашому ефірі. Кілька буквально хвилин, і я, Ірина Узлова, до вас повернуся.